діялося в січні. Будівля спали, мляві, я не вічні. Гуляки, що набралися до не пристойності. А ти пекла мене щоразу іншим, не така ж із ночі. Ті дві руки у мене на плечах, я пам'ятав і темне, що звучать. Але які кретин повірить в очі, я підбирав ключі, слова пророчі. Хоча на ранок мій поет зачах, ми так жили, співали. Дякую. Ще?